У Хустському районі стан автомобільних доріг не найкращий. Водії та пішоходи не втомлюються скаржитись на дорожнє покриття. Районний центр міста Хуст характеризують дещо інакше. Проте і тут без нарікань не обходиться, поза як далеко не всі вулиці наразі відремонтовані. Зараз більш-менш по місту, а в селах то взагалі ужас. Я не знаю, влада майже не їздить по тих дорогах, раз вона не приймає ніякі міри. Стан доріг незадовільний, практично взагалі незадовільний. Та незадовільний. Проїдьте туди в сторону Міжгірщини, там взагалі дорог немає. Не то, що незадовільний, а взагалі доріг немає. Пусть ну, більш-менш трошки б підлатали. У районному центрі можна їздити, так? Но за район виїжджаєш, яма на яму. Так що там хорошого нічого немає. А гроші у нас беруть. За кожен літр бензину, з кожного літра бензину беруть 2 гривні на дорогу, а нічого не роблять. Тільки свої кармани ложать. У нас доріг взагалі нема, є лише напрямки. Зараз ми почали щось робити. А так, в принципі, як є, так є. Так маємо сприймати. У Хусті, на відміну від населених пунктів Хустського району, за літній період дорожня техніка з полю зоря не зникає. Тут шляхи ремонтують. Місцеві кажуть, у цьому напрямку майже все вже зроблено. До прикладу, вулиця Івана Франка стала взірцем, а загальна вартість її капітального ремонту сягає 36 мільйонів гривень. Завершаємо вулицю Івана Франка, це другий рік, вже закінчуємо з'їзди, сьогодні будуть завершені всі з'їзди. Це серйозна дорога, одна з кращих у місті Хусті. По соцеконому нам вже виділено з Кабміну 10 мільйонів гривень, які ми з дня на день очікуємо на рахунку для кінцевого розрахунку з підрядчиком. Наразі і ремонт тротуарів на завершальному етапі. Їх вимощують бруківкою. Вулицю встелили кількома шарами асфальту. Крім того, ремонтні роботи закінчуються і на інших міських вулицях. В серпні місяці ми завершуємо вулицю Косичну повністю в бруківці. Це також порядка до 18 мільйонів, ну, але цю дорогу ми вже будуємо, скажімо, третій рік. Буде також введена. Ну і плануємо ще в серпні-вересні місяці зробити невеликих порядка 10 доріг заасфальтувати. Це Калинича, це Лермонтова, це вулиця Тичини, це ми вже зараз робимо вулицю Колодзінського і багатостраждальна вулиця Локоти. До слова, на вулиці Локоти підготовчі роботи під асфальтування завершені. Відтак, на черзі саме асфальтування, опісля і інші вулиці. Кошти. Практично 80% ми закриваємося, другі 20% будемо ще додатково вишуковувати, але цю ще роботу ми плануємо зробити у серпні, у вересні місяці. І вперше за останні 5-6 років ці роботи ми хочемо до 1 жовтня всі завершити, щоб в жовтні, листопаді і грудні ми вже ніякі дороги не асфальтували. Це зв'язано з погодними умовами. На дорожній ремонт вулиць з міської казни на цей рік виділили близько 8,5 мільйонів гривень. Хоч сума й немала, проте недостатня, аби усім хустським дорогам дати друге дихання. У місті сподіваються, що наступного року ця сума в рази збільшиться. Цьому мають посприяти і надходження від дорожнього збору.